Шановні громадяни, шановні гості нашого міста, шановні вболівальники футболу. Ми безумовно раді вас вітати сьогодні на Коломийському стадіоні «Юність». Сьогодні для коломийського вболівальника визначний день, тому що перший домашній матч у цьому році відбувається на нашому стадіоні. Зустрічаються в рамках 16-го туру чемпіонату України серед аматорських команд команда футбольний клуб «Малинськ» та «Покуття Коломия». Розпочнемо традиційне виконання державного гімну «Рівняння на державний прапор». Номер 13 – Уграк Руслан.
номер 90 Кушецький Ігор та номер 9 Головачук Юрій. Президент клубу Олександр Тарасюк, виконавчий директор Ігор Рубич, головний тренер команди Сергій Турянський та тренер команди Любомир Корнута, адміністратор команди Андрій Генек. Мужики! Алло! Вставайте! Ты же не сюда! Алло! Також залишив уваги склад суддівської бригади, яка обслуговує сьогоднішній матч. Арбітр в полі – Байдюк Микола, Чернівецька область. Асистенти арбітра – Рачинська Ірина, Чернівецька область та Кіцкай Дмитро, місто Вучач. Четвертий арбітр матчу – Макітин Петро, Івано-Франківськ. Спостерігач арбітражу – Буковецький Ромео, Закарпатська область. Отже, сьогодні на стадіоні Юрій зустрічаються перша та друга команда, які наразі посідають наступні ось такі саме місця. Після 13 зіграних матчів футбольний клуб «Малинськ» має в своєму активі 28 очок. Покуття «Коломия» зіграло 12 поєдинків і має 27 балів. Також у рамках 16-го туру чемпіонату України серед аматорів зустрічатимуться футбольний клуб «Тернопіль» до США. Зіграє проти команди «Карпати Галич», але цей матч відбудеться в Галичі. Одесь Оржеван прийматиме «Агрон» Великогаївська ОТГ і Ужгород прийме «Кристал» Чортків. Ці матчі відбудуться завтра. Закон?
Calla, calla, calla!
Vai, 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 vai
Ah, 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 ah
пару квіточок кричати. Лягає, кричить. Він так поломи. Так,
На 33-й хвилині матчу м'яч у ворота Кубуття забив Анатолій Онищук, номер 7. Субтитры сделал DimaTorzok.
Попередження в команді Малинськ отримав номер 25-й Портянко Олександр. Yeah.
До часу першого тайму компенсовано одну хвилину. Thank you.
Отже, розпочався другий тайм матчу 16-го туру чемпіонату України серед аматорських команд. Футбольний клуб «Покуття Коломия» приймає футбольний клуб «Малинськ». Нагадую вам склади, в яких грають команди. Гості сьогоднішнього матчу – футбольний клуб «Малинськ». Номер 77-й – Грицаль Михайло. Номер 5-й – Воробей Роман. Номер 4-й – Лойко Василь. Номер 10-й – Бринця Віталій. Номер 25-й – Портянко Олександр. Номер 3-й – Проневич Дмитро. Номер 28-й – Єрьоменко Дмитро. Номер 22-й – Кашуба Віталій. Номер 7-й – Олещук Анатолій. Номер 33-й – Савицький Роман. Також у Малинська відбувається заміна. Замість Олександра Гергелюка, номера 44-го, на другий тайм вийшов Корольчук Артем, номер 88-й. Ну і також розповім вам, хто є на заміні у футбольному клубу «Малинськ». Номер 1-й – Фокін Микола. Номер 18-й – Яструб Юрій. Номер 8-й – Мичко Олександр. Номер 17-й – Штандер Василь. Номер 11-й – Гайдушик Микола. Та номер 16-й – Кір'ях Віктор. Тренер команди – Вознюк Сергій. Начальник команди – Цук Олександр. Склад команди «Покуття Коломия». Номер 99-й – Гоменюк Микола. Номер 4-й – Лазорик Микола. Номер 5-й – Полонюк Ігор. Номер 15-й – Гаврилюк Роман. Номер 17-й – Москалик Роман. Номер 91-й – Сікач Микола. Номер 3-й – Громоляк Андрій. Номер 7-й – Свірідов Микола. Номер 13-й – Уграк Руслан. Номер 90-й – Кушецький Ігор. Номер 9-й – Головачук Юрій. На заміні в команді «Покуття» знаходиться номер 87-й – Мегдинник Володимир. Номер 18-й – Карабка Олександр. Номер 35-й – Петранюк Андрій. Номер 20-й – Гросо Арсен. Номер 11-й – Нападюк Ростислав. Номер 14-й – Топчевський Андрій. Номер 30-й – Савчук Олександр. Президент клубу Олександр Тарасюк, виконавчий директор Рубич Ігор, головний тренер Туріанський Сергій та тренер Корнута Любомир, адміністратор Генник Андрій. Ой!
Ну і також інформація про суддівську бригаду, яка обслуговує даний матч. Арбітр в полі – Байдюк Микола, Чернівецька область. Асистенти арбітра – Рачинська Ірина, Чернівецька область, та Кіцкай Дмитро Гушич. Четвертий арбітр матчу – Микітин Петро, Івано-Франківськ. Спостерігач арбітражу – Буковецький Ромео, Закарпатська область. Yes.
Попередження в команді «Покуття» отримав Роман Мусалик, номер 17. Thank you.
Thank you.
Давай,
замінив команді покуттям. Замість Романа Габрилюка номера 15-го на поле виходить Карабка Олександр номер 18-й. Вот.
Чорнолісь.
місці. Початок матчу о 16:00. В рамках 17-го туру чемпіонату України серед аматорських команд «Покуття» наступний матч гратиме 20 квітня в суботу. Також виїзний матч проти команди «Агрон». Ну а матч на Коломийському стадіоні «Юність» відбудеться також 20 квітня, субота. Початок о 16 годині. В рамках першості області 13-й тур «Покуття» прийматиме футбольний клуб «Угорники». Відбулася заміна в команді «Малинськ», полупокинув Брикса Віталій номер 10, замість нього на поле вийшов Гайдучик Микола номер 11. Thank you.
А ти кілька розповідає? Я, що ми будемо ходити? Давай, давай, давай. Пореження в команді «Покуття» отримав Ігор Подолюк, номер 5. Thank you.
заміна у футбольному клубу «Малець». Про набутинок Онищук Анатолій номер 7. Замістив вийшов Штандер Василь номер 17. Yeah.